9 вечора в Україні. Підсумки дня. Далі у новинах на ТВА. Віталій Півовар. Добрий вечір. Сплять не лише прем'єри на відкритті Олімпіади. Робоче місце з ліжком переплутав Юрій Мірошниченко на відкритті сесії Верховної Ради. Одразу після прийняття присяги депутат від опозиційного блоку вирішив поспати. Ось як це було. Буде сформований український, європейський уряд. Саме тому ми будемо підтримувати цю кандидатуру і ми будемо голосувати за неї. Дякую. До Верховної Ради ми ще повернемося, а поки що не менш гарячі теми. На свободу відпустили генерала Назарова. Саме його звинувачують у загибелі 49 людей у катастрофі Іл-76 у Луганську. Віктор Назаров сплатив заставу і вийшов із СІЗО. Ціна питання – майже 370 тисяч гривень. Крім того, адвокати військового подали апеляцію на рішення Печерського суду про арешт генерал-майора. Суд залишив під вартою активіста Євгена Стемпковського. Йому закидають участь у заворушеннях біля Верховної Ради на Покрову. Адвокат просила відпустити його під домашній арешт, утім суддя вирішив, Євген сидітиме в ізоляторі ще принаймні 2 тижні. Аргументи сторін слухав Андрій Засаднюк. Чоловік Валерії – Євген Стемпковський. За ґратами уже 1,5 місяця. Силовики кажуть, є докази, що він бив міліціонерів під час заворушень під Верховною Радою на Покрову. Але дружина переконує, Євген лишень прогулювався поруч і затримали його випадково. А тепер йому загрожує до 7 років тюрми. При собі у нього не було ні оружия, ні дубинки, нічого взагалі не було. Не было ни акта об изъятии, ничего. С ним взяли только с моего пальца и сфотографировали. Все это было без участия адвоката. Поки йде слідство, Стемпковського тримають у ізоляторі. Адвокати просили суд відпустити його під домашній арешт. Підозрюваного мали привезти із СІЗО, але без пояснень цього не зробили. А відтак суд йшов у режимі відеоконференції. Захист переконує, Євген раніше не порушував закон та мусить утримувати малолітню доньку. До того ж, у нього загострилася астма та з'явилася підозра на туберкульоз. Відтак утримувати його за ґратами недоцільно, каже адвокат. На сторону Стемпковського стали і 7 депутатів Верховної та Київської рад. Вони готові взяти його на поруки. Але прокурор проти. Він наполягає, заяви від депутатів неправильно оформлені. Немає їхніх паспортних даних. А на волі Євген, мовляв, може завадити слідству. На захисту не повідомлено даних, які містять належні дані про порушителя, саме як місце проживання з метою направлення повідомлень та виклики пас. Крім того, не містять паспортних даних, тобто з метою забезпечення виконання накладення грошового стягнення у разі невиконання процесуальних обов'язків підозрюваного, то неможливо буде стягнутися грошове стягнення. Водночас навіть сам прокурор радить судді врахувати хворобу та сімейний стан підсудного. Утім, служитель Феміди невблаганний. Він залишає Євгена під вартою щонайменше до 12 грудня. Прокурор не виключає, що проситиме продовжити арешт ще до завершення слідства. Водночас адвокат переконує, насправді прокуратура справу не розслідує. Тобто повне затишшя. Клопотання адвоката ігноруються, відповіді не надаються, хто слідчий – невідомо, старші слідчі групи ховаються, прийом слідством Печерського району не ведеться ніколи, у них навіть начальника слідства зараз, як виявилося, немає. А родичі запевняють, що рішення суду пов'язане із особистою неприязню до громадського діяча. Виносять нам такий приговор, который абсолютно не обоснован, который базируется, я считаю, на личном отношении, возможно, судьи, личном, не знаете, настроении, не с той ноги встал. Будем абсолютно отстаивать право и требовать люстрации. Почему эти судьи до сих пор работают в нашей системе? У нас прошел Майдан. Сегодня идет люстрация. Эти судьи были замечены во время Майдана в очень громких делах против активистов. Нагадаємо, загалом під час заворушень міліція затримала 9 людей. 7 із них відпустили під домашній арешт, а Стемпковський все ще залишається за ґратами. Андрій Засаднюк, Зорян Бень, ТВАЙ. Генпрокуратура знову закрила справу щодо екс-голови «Нафтогазу» Євгена Бакуліна. Про це він сам заявив у кулуарах Верховної Ради. Новообраний депутат похвалився, було багато перевірок та ніяких зловживань не знайшли.
Також Бакулін запевнив, від слідства не ховався, був в Ізраїлі на лікуванні. Нагадаємо, півроку тому колишнього голову «Нафтогазу», його заступника і голову департаменту звинуватили у зловживанні службовим становищем та розкраданні коштів в особливо великих розмірах. Збитки, завдані державі, сягали близько 2 мільярдів гривень. Уже восени справу намагалися закрити, але потім знову поновили через суспільний резонанс. Перший і продуктивний день новообраної Верховної Ради. Країна отримала і нову коаліцію, і нового спікера, а ще нового старого прем'єра. Яценюка підтримав 341 депутат. Головою Ради буде представник Блоку Порошенка Володимир Гройсман. Далі слово Ксенії Веркалець. З легкої руки Турчинова відкривається новий політичний сезон. На відкритті Ради восьмого покоління нинішні і колишні президенти, голова уряду і Кабмін у повному складі. Текст присяги виголошують хором. Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Дистанційно присягу склала й ув'язнена в Росії депутат Надія Савченко. Її підпис світиться на електронному табло. Далі в офіційному статусі народних депутатів обранці отримують картки для голосування. Робочу частину засідання відкриває теж Турчинов. Звітує під похвалу залу, поступається місцем Гройсману. Бог береже Україну. Слава Україні! Парламентарі формують фракції, обирають голів. У парламенті 6 фракцій, 2 депутатські групи. Далі за справу беруться партнери по майбутній коаліції. До неї входять 5 партій, 302 нардепи. Це абсолютна конституційна більшість, і вона отримала назву «Європейська Україна». Нова парламентська більшість збереться за призначення. На посаду спікера пропонують Володимира Гройсмана. Кажуть, його кандидатуру вже погодили. Ми домовилися. Ми, звичайно, не будемо закривати демократичні процеси. Якщо будуть інші пропозиції, вони можуть бути розглянуті. Але я знаю настрої і в своїй фракції, і в фракціях наших колег. Ми сьогодні перед лицем українського народу зобов'язані обрати керівництво парламенту та уряду. І лише в опозиційному блоці у кріслі спікера бачать свою людину. Запропонували в якості кандидатури на голову Верховної Ради представника опозиційного блоку Олександра Вілкула. Ми розуміємо, що у нас недостатньо голосів для того, щоб ця кандидатура була підтримана Верховною Радою. 359 за і Гройсман – голова парламенту. Новий спікер приймає вітання президента, дякує за довіру і ділить відповідальність з політиками. Спільно з вами, якщо буде ваша довіра, як голова Верховної Ради, зроблю все для того, щоб Україна була успішною, європейською, процвітаючою країною. Слава Україні! Новий парламент і новостворену коаліцію вітає президент. Петро Порошенко прогнозує розширення коаліції, обіцяє децентралізацію, наполягає на знятті позаблокового статусу з України. Так будемо ж єдиними, бо настав момент гуртуватися в боротьбі за Україну, а не чубитися у вовтузні один проти одного. Час єднатися навколо миру і навколо реформ. Слава Україні! Слідом за коаліцією Рада обирає нового старого прем'єра. Під овації зали головою уряду стає Арсеній Яценюк. Країна в війні, люди в біді. І від нас залежить, чи зупинимо ми агресію. На наступному засіданні 2 грудня нардепи визначаться зі складом уряду та обличчями у президії парламенту. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВАЙ. Від самого ранку ще перед присягою парламент узяли під посилену охорону. Правоохоронці боялися провокацій з боку активістів, які прийшли особисто вітати новоспечених депутатів. Утім, обійшлося без порушень, люди поводилися досить мирно. Чого вимагали під стінами Ради, розкаже Олена Сіренко. 20 військових кразів та автобусів. Зранку біля парламенту чергують чимало правоохоронців. Першими привітати новообраних депутатів приїжджають автомайданівці. Ми будемо дивитися, щоб все було добре. Хочемо подивитися в очі всім, хто голосував за 16 січня за ці закони. Так, і будемо слідкувати, щоб не було ніяких провокацій. А от активісти народного контролю влаштували новоспеченим обранцям своєрідний перший дзвоник. Ми символізуємо, я як наймолодший нардеп. Олена Кошелєва від партії Ляшко. Це найстарший.
Ківзагільський. Так, і ось найстарший так за руку переводить наймолодшу до влади. Учасники акції закликали депутатів звітувати перед виборцями і кожному приготували щоденник політичної відповідальності. У цьому щоденнику народні депутати можуть записувати свої обіцянки. На першій сторінці щоденника ми можемо побачити заклики щодо звітування перед народом. Далі ми можемо побачити у цьому щоденнику графи, де можна записувати свої обіцянки та стан їх виконання, виповнені або не виконані. Минулого скликання, в середині жовтня, ми формували рейтинг безвідповідальності українських депутатів сьомого скликання, топ-50. І я можу сказати, що у нас є декілька народних депутатів, які 100% не виконали своїх обіцянок. Представники ж Ради Майдану створили для новообраних депутатів попереджувальний коридор ганьби і принесли під парламент яйця. Це мирна в нас акція, зараз ми не будемо кидати, але якщо, хай вони розуміють, що народ за ними наглядає. Якщо треба, яйцями закидаємо, якщо буду погано працювати. А от новоспечений депутат Сергій Лещенко заявив, вимагатиме від нового спікера, щоб усіх помічників народних обранців призначали відкрито і прозоро. Щоб не було, як було у Януковича, коли його кухарка, яка варила йому борщ, була оформлена як помічник народного депутата Юлії Ковалевської, яка отримала за це державний статус, державний ранг, пенсію відповідну. Отримував зарплату з бюджету. Тим часом депутати почали з'їжджатися на присягу і створили на вулиці Грушевського пробки, бо неправильно паркувались. Обурені кияни почали викладати в соцмережі фото. Олена Сіренко, Павло Тихоненко, ТВАЙ. І про роботу парламенту говоримо з гостем студії Тарас Чорновіл, народний депутат 4 скликань. Вечір добрий. Доброго вечора. Пане Тарасе, дивіться, роботу парламенту сьогодні почали, всі про це писали, з двох порушень. Перше – це спільна присяга, що напряму забороняє Конституція. І друге – відсутність Савченко. Це теж є прямим порушенням самої присяги. Чи можна ці пункти вважати передумовою до нелегітимності Ради, чи це про це просто забудуть? Ні, про це забудуть. І давайте так. Тут досить цікаво вибрана форма, яка не дає 100% порушень. Пункт перший. По присязі. Має читати присягу, написану в Конституції, зачитувати найстарший народний депутат України. Хто сказав, що Єфим Зягільський її не зачитував? Де написано, що він має її зачитувати з трибуни? Він її зачитував. Те, що в нього в той момент не був включений там мікрофон чи інші речі, ніде в Конституції не виясняється. Я вважаю це дитинством, тому що насправді є така норма, можна було це переступити. Ну, давайте згадаємо, коли була комуністична більшість в Раді, ну, така прокомуністична, хто зачитував присягу? Сава Стецько. Лідер Конгресу українських націоналістів. Коли вже комуністичної більшості в Раді не було, і дуже жорстка стояла кількість, активна була маса людей патріотичного спрямування, хто зачитував в тому скликанні присягу? Герасимов, комуніст. Ні в кого не виникало жодних питань. Ні в патріотів, ні тоді в комуністів. Ну, комуністи там щось показували, щось там розверталося спинами, але це були дрібні демарші. Цей раз, мені здається, ми трошечки передали куті меду. Я думаю, що норми Конституції ліпше виконувати напряму. Але в даному випадку порушення не відбулося. Тобто, якщо дивитися чисто формально, буквоїдськи, все відбулося за Конституцією. Не написано там, що мало бути саме так, а й не інакше. Щодо присяги Савченко. Щодо присяги Савченко. Знаєте, ми всі прекрасно розуміємо, що в даному випадку, ну, це є політичний жест. І саме її обрання в парламент політичний жест. І тому інші речі, якщо це було настільки консолідовано, підтримано всією Верховною Радою, я так дивився, що навіть ті ж самі опозиціонери не ризикнують щось говорити проти, робити якісь заяви проти, але, ну, тому що це би ознака була підтримати, по суті, Російську Федерацію в її викраданні людей. Ну, це фактично один з найстрашніших злочинів, десь рівня середньовіччя там, чи якась азіатщина стика. І виступити на підтримку того напрямку, ну, ні в кого язик не повернувся. Тому десь консенсусом це прийнято як прийнятну річ. Але навіть якщо вернутися до буквоїдства чисто юридично, неправильність прийняття присяги Савченко може нести загрозу тільки для депутатських повноважень її особисто і нікого більше. Хоча ще раз скажу, за консенсусом, розуміючи, що не вона винна в тому, що їй не дали можливість прийняти присягу з усіма, це питання може бути знято. Плюс обставини, надаються довідки адвокатами, чому вона не може бути присутня в Раді. І в зв'язку з цим ЦВК може прийняти обґрунтоване рішення, якщо не визнають, скажімо, цю присягу, про те, щоб продовжити термін її прибуття для прийняття присяги на довший період. Це можна зробити, тут нема проблем. Добре, йдемо далі. Питання формату коаліції. Опозиція вже сьогодні говорить про можливу зміну формату більшості навесні.
Як ви розцінюєте таку можливість? Ніяк, абсолютно. Можливі зміни тільки якого плану? Можливе певне поповнення вже зараз за рахунок незалежних депутатів, нових, які прийшли з самовисуванцями. І я, наскільки знаю, зараз кількість буде по чуть-чуть зростати. Є люди, які ще не встигли визначитися, які ще роздумують. Власне, роздумують між двома речами. Йти в блок Порошенка фракцію чи йти в Народного фронту фракцію. От довго думають, приглядаються. Ну, кон'юнктурщина в нас серед самовисуванців буває досить часто. І нічого більше. Ну, блоку Порошенка десь за кілька днів, я думаю, на наступний тиждень буде 152, а не 148 депутатів. Ще пару приєднається. Це незначні приєднання. Тут немає нічого поганого, це не є ніяке тушкування, це є незалежні кандидати, вони прийшли самі, вони щось обіцяли виборцям, наскільки це співпадає з волею виборців, ну це інше питання. Але тут все правильно, все нормально, і мораль тут повністю чиста. Що стосується зміни, можливо, єдине, якщо в якийсь момент депутати, які об'єдналися в дві групи, ну, власне, в першу чергу групу Єремєєва, зуміють переконати Раду приблизно таким аргументом. Коли вам всі було дуже погано, ми були з вами, ми були в коаліції, ви закривали очі на те, що частина наших голосувала за закони 16 січня, а зараз, як стало все добре, і вас конституційна більшість про нас забула. Якщо вони переконають, якщо буде знято оцей бар'єр щодо голосування за закони 16 січня диктаторські, що не можуть ці люди бути членами коаліції, то я можу припустити, що, можливо, одна депутатська група колись буде там, виправивши помилки, покаявшись і тому подібне, можливо, буде прийнята до коаліції, але ймовірність цього абсолютно мінімальна. Ну, поки що про це взагалі не йдеться. Ні, ми про це розуміємо. Не йдеться, просто це не потрібно коаліції, вони мають конституційну більшість. Навіщо їм ще влазити в якісь перипетії, моральні, політичні? Я думаю, що це, в принципі, нікому не потрібно. І є один цікавий момент. Якщо ці дві групи, які зараз мають по 19 чоловік, разом 38, доберуть ще трьох депутатів, свій склад з незалежних, тобто тут все теж в порядку, вони разом на двох будуть мати більше, ніж опозиційний блок, який має 40. Ну, якщо він не набере нічого нового. А це означає, що в боротьбі за крісло в президії, а всім було дуже важливо, щоб представники, прямі представники старого режиму не були представлені в президії Верховної Ради. Хоча місце другого віцеспікера, воно настільки символічне і ніяке, воно нічого не вирішує. Ну, але був момент такого принципу. То, щоб цього не було, можна очікувати, якщо ті наберуть, вони можуть сказати, вибачте, от ми об'єднуємо свої зусилля, ми пропонуємо такого нашого кандидата, ну, умовно кажучи, там, Винським, Єремія буде чи когось там на посаду віцеспікера. Цей момент теоретично можливий, і я не бачу в ньому нічого поганого. Це би трошки обсадило емоції колишніх основних регіоналів і представників старої влади, які присутні, скажімо, в опозиційному боці. Показало б їм, що вони не королі в опозиції, вони не несуть там основну карту. Тобто у нас, по суті, в коаліції в нас ніби зараз тфу-тфу-тфу, все в порядку. А в опозиції в нас виникає певний дуалізм. Є так звана конструктивна опозиція, дві депутатські групи, і є, ну, така радикальна, крайня опозиція, деструктивна в вигляді опозиційного блоку. Хоча сам опозиційний блок можна його розчленовувати там на, принаймні на чотири сегменти. Ну, по парламенту більш-менш зрозуміло. Давайте підемо далі до уряду. Чи допустять туди колишніх регіоналів? Ні, колишніх регіоналів там, очевидно, не буде. Ну, знаєте, давайте так, колишні регіонали. Я каюсь, я теж був свого часу в партії регіонів. Я пішов звідти в 2008 році страшним великим скандалом, мені там і погрожували все. Ну, я на місце в уряді, зрозуміло, не претендую, я сам для себе визначив якийсь певний період люстрації. Пішов в 2008-му, 10 років люстрації, давайте до 2018-го я ні на що не претендуватиму. Але таких, які колись дуже давно були, десь там засвітилися, ну, врешті-решт, колись були засновниками тої ж партії, коли вона ще інакше називалася, то що, можливо, такі якісь випадки будуть, ми, може, десь помітимо випадково, у них біографії таку річ. Але це йде мова про речі, які були дуже давні, з періодів, які не зв'язані жодним чином з президентством Януковича. Але я думаю, що таких людей не буде. Знаєте, з урядом у нас є зараз дві тенденції, два тренди. Є позиція Яценюка, прем'єр-міністра, вже обраного сьогодні прем'єр-міністра, і позиція президента. В даному випадку не президента, а неформального лідера найбільшої політичної сили в Верховній Раді, політичної сили, яка фактично має половину місць в коаліції. Давайте не забуватися, це дуже серйозно. Значить, дві кардинально протилежні. Позиція Яценюка, він дуже говорить, що він проти квот. Але те, що він запропонував, це 100% квотування. Оця політична сила така більша, вона може настільки місць розраховуватися, настільки, ну тільки з називанням прізвищ. Позиція Порошенка мені цікава. Я не знаю, наскільки, який буде сплав цих двох ідей, але позиція чисто професійного уряду, це те, що ми чули від самопомочі, це те, що ми чули на Майдані. Не було, на жаль, виконано в лютому-березні місяці, був створено чисто квотний уряд. Те, що ми чуємо від експертів, від експертного співтовариства, врешті, що хочуть люди. Та перестаньте виділити посади, дайте туди нормальних професіоналів, з яких ми зможемо спитати, які не будуть ховатися за партійними лідерами і не будуть підпрацьовані на своїй партії. Це цікаво, це мені подобається. Залучення, можливо, іноземців. От, власне, у мене про це було питання. Президент пропонує залучати іноземців та...
Чи є у цьому необхідність, на вашу думку? По деяких напрямках, мені здається, абсолютно є. Ті напрямки ближче до силового блоку. Я маю на увазі антикорупційне бюро. Ми побачили. Була непогана людина Тетяна Чорновол. І що? Ноль. Кругий ноль. Поставимо ще туди когось. У нас в Україні таке болото, що воно, боюся, може багато кого засмоктати. Я би дуже там хотів побачити когось, можливо, з грузинських політиків або з політиків Центральної і Східної Європи. Було би цікаво. Ви розумієте, що є система, чи зможуть вони її зламати? Я думаю, що якщо вони не будуть частиною цієї системи, вони її зламати зможуть. Зараз йде мова, про це озвучую, я не перший буду, тому вона вже прозвучала на сайтах, тому я можу говорити, про грузинського екс-міністра, екс-генпрокурора, який міг би бути заступником в даному випадку, домовилися все-таки, міністр внутрішніх справ, який би курував це міністерство і не дав би тому ж самому Авакову, якщо він, не дай Боже, знову стане міністром, скотитися знову до того угодництва, яке відбулося. Ну, міністерство внутрішніх справ, нічого не змінилося. Хто був, хто вбивав майданівців, той сьогодні далі при постах. Ну, не вбивав напряму. Хто цим всім керував, хто над цим всім був. Повністю міністерство, яке найменше заторкнуло не то, що люстрація, а навіть якісь зміни найменші демократичні. От туди, безумовно, ставити треба людину, яка пройшла оцей шлях і яка зробила оцю реформу в тій самій Грузії. Це було б ідеально. Я думаю, що по цьому боці це дуже потрібно. Що стосується економічного боку, знаєте, фінансово-економічного, тут... Я думаю, ліпше пошукати серед тих, хто в Україні є з прекрасними освітами. Ну, це є те ж саме перший професійний уряд реформи і тому подібне, які називаються. З них це було б цікаво. Але сам варіант відійти від дуже жорсткого, брудного квотного принципу, який не спрацював, як на мене, це був би хороший варіант. Тому мені здається, те, що появилася ініціатива Порошенка сьогодні, цікава ініціатива, це добре. Але ви розумієте, скільки в Грузії коштували реформи і звідки були ці гроші? Звідки Україні брати ці гроші? Знаєте, нам ці реформи все одно будуть коштувати значно більше, ніж Грузії. Тим більше у нас іде тривала війна, в Грузії вона коротко відбулася, і вона закінчилася. Вони дістали свої втрати жертви, але вона зупинилася. А в нас це на роки. Ну, нехай буде заморозка повна цього конфлікту, але це все одно на роки. Нам все одно вони будуть коштувати дорожче. І грошей стільки ніхто нам дати не може. Ми все одно ці реформи маємо провести. Якщо ми їх не проведемо, ну, нам це буде коштувати все одно дорожче. Ще більше буде коштувати. Тому ми хоч не хоч, ми на це приречені. Просто кожен рік, який ми відтягуємо, ціна зростає. І це можна виразити в чітких мільярдах доларів. Тарасе, дякую за ваші коментарі. Тарас Чорновіл, депутат чотирьох скликань, говорили про роботу новообраного парламенту і про можливу роботу уряду. Санкції проти так званих ДНР та ЛНР запровадили США та Європейський Союз. За останніми даними, під обмеження потрапили 13 осіб та 5 організацій. Список фігурантів покажуть до кінця місяця. Серед них, напевне, будуть лідери бойовиків та особи, причетні до організації псевдовиборів на Донбасі. Обмеження включають заборону на видачу віз до ЄС та заморожування активів. ОБСЄ та Держдепартамент США – засудили обстріл бойовиками спостерігачів у Донецькій області. Крім того, в ОБСЄ закликали усі сторони створити безпечні умови для вільного пересування місії. Нагадаю, патруль ОБСЄ у Донецькій області бойовики обстріляли з гранатомета і зенітної гармати. Це сталося, коли троє міжнародних спостерігачів у супроводі військових пересувалися у броньованому авто між блокпостами української армії біля селищ Кірове і Шуми. Обійшлося без постраждалих. За день бойовики 32 рази обстрілювали військових і 13 разів намагалися атакувати кіборгів. Під обстріли потрапили також населені пункти Піски, Славне, Новомихайлівка, Березове, Опитне і Тоненьке. Усі атаки військові відбили. У відповідь і на упередження працювала українська артилерія. Захищаючи мирних мешканців Донбасу, артилеристи сил АТО 23 рази вогнем у відповідь подавляли вогневі точки бойовиків. Втрати з боку терористів уточнюються. Сили АТО мають весь спектр сил, засобів для знищення ворога. Мотивація та бойовий дух солдатів та офіцерів українського війська дуже високий. Селище Азотне у Донецьку обстріляли. Це сталося близько полудня. Загинули двоє людей. Семикласника вбило прямо на вулиці, а жінка померла від прямого потрапляння снаряду у квартиру. Відомо також про шістьох поранених. Однак інформація про кількість постраждалих ще уточнюється. Горіли кілька будинків, постраждали місцева лікарня і училище. Після обіду під обстріл потрапила із станиці Луганська. Там снаряд влучив у магазин. Постраждали четверо мирних мешканців. Між бойовиками та армійцями зав'язався бій.
У лікарнях у зоні АТО катастрофічно бракує місць, адже там приймають і цивільних, і поранених військових. Лише в одному Артемівську на Донеччині від початку АТО шпиталізували близько 1000 бійців, хоча у місцевій лікарні всього 55 ліжок. Сергій Зленко продовжить. Особисті речі поранених бійців зібрані докупи. Кілька десятків солдатів з Артемівська перевозять до Харкова. Мінометнику Миколі рана на нозі не дає спати вночі. Доброволець потрапив під обстріл бойовиків. Ранок на рассвете. Був бой. Получив ногу, ранення. Розвідка, чи я не знаю, що в них там. Проводять розвідку. Нападають. Разом із переселенцями в Артемівську зареєстровано близько 130 тисяч осіб. Центральна лікарня приймає не лише військових, а й поранених цивільних. Після першої меддопомоги обстеження затягуються. Одного старенького рентгенапарата вже замало. За словами лікарів, щодоби до них можуть привезти від 1 до 50 поранених бійців. Хотілося б, звісно, щоб тут була більш-менш така нормальна апаратура. Тому що, к сожалению, больниця гражданська, плюс тут ще і гражданські люди, не забувайте. Вот об этом. Качественный рентген, это быстро бы вопросы были полностью по лечению так называемой травмы конечности. Это и верхних, и нижних конечностей, травмы ребер. И так называемые, особенно очень такие тяжелые, это ЗЧМТ. То есть закрытые черепно-мозовые травмы. Місцеві волонтери збирають для лікарні необхідні медикаменти, однак надовго їх не вистачає. Бракує грошей на сучасне діагностичне обладнання. Ми обращаемся ко всем за помощью. Помочь нам оснастить больницу первыми необходимыми вещами. Это хорошая диагностика и медикаменты. Тим часом боєць Микола сподівається якомога швидше пройти курс лікування в Харківському шпиталі і знову повернутися на передову до бойових побратимів. Сергій Зеленко, Андрій Радіч, Тивай. Онівці привезли теплі ковдри для переселенців із зони АТО. Їх роздали багатодітним родинам та людям із обмеженими можливостями, які нині живуть у Києві. Це частина гуманітарної допомоги, яку закуплено на гроші понад 1 мільйон євро, виділених ЄС для підтримки переселенців із окупованого Криму та Сходу України. Ковдри переселенцям роздають за списком. За кожну вимагають підпис. Дідусенка. Подожди. Одна. Коля – найстарший чоловік в родині. Йому 14. Разом з мамою, меншим братом і 5-річною сестрою вони кілька місяців тому втекли з Донбасу. Нині хлопчик ходить у столичну школу і мріє про футбольну кар'єру. У дорослих з ЄС він не просить ні комп'ютера, ні іграшок. Йому треба зошити, циркуль і бутси. Нет тетрадок в лінії. А що ще тут? Мне, линейка, транспортира, циркуля и терки. Ребенок хочет заниматься футболом. У него нет бутс, он ждет, когда я получу пособие или алименты, которые перечислят оттуда. И я хочу ему купить эти бутсы. Он не может заниматься футболом, а очень хочет. У него желание, он там ходил на футбол. Это желание его сердца, он хочет быть футболистом. До столиці сім'я приїхала фактично з порожніми руками. За допомогу від ЄС вони вдячні, однак кажуть, цього дуже мало. Їм не вистачає навіть найнеобхіднішого. У мене теж немає обуви зимньої, тобто там осінні сапоги є і все. То есть сейчас, если снег выпадет минус 10, у меня обуви нет. Шапки нужны детям. И питание детям нужен творог, детям нужны йогурты, фрукты, овощи. То есть мы... То, що дають, спасибо за це, звісно. Таких, як Наталка, тут більше сотні. У столиці їх прихистив бізнесмен Андрій, який власний офіс переробив у гуртожиток. Пояснює, ще в травні двоє знайомих з Донбасу попросилися переночувати. За тиждень тут уже проживали 20 вимушених переселенців. Це час ми оказали около 5 тисячам людям допомогу. Около 300 человек мы расселили. Таких поселений, я знаю, немного есть по Киеву, по Киевской области, но этого не хватает для того, чтобы полностью покрыть все поступление людей. К сожалению, у нас до сегодняшнего дня живут люди на вокзалах. Благодійники з ООН у відповідь на нарікання твердять, допомагають по максимуму. Тільки за минулий місяць гуманітарку від них отримали більше ніж 35 тисяч українців. Ряд таких заведеннях, де люди временно проживають, нуждаються теж. Багато цих комунальних центрів, вони без надіжного системи отоплення. Некоторі взагалі не були предназначені на жилье людей. Запорожье,
Есть планы что-то делать в Днепропетровске. Тоже немножко в Харкові допомагаємо. Крім того, найближчим часом представники ООН у справах біженців та волонтери ініціативи «Крим-СОС» обіцяють привезти переселенцям зимовий одяг, ліжка та обігрівачі. Аліна Ніколаєва, Олександр Ітиїлов, ТВАЙ. Нова техніка у центрах профілактики ВІЛ-СНІДу – це сучасні мобільні амбулаторії, усього їх 12, і вже з наступного тижня вони працюватимуть у 10 регіонах країни. Одну машину відправлять і на схід, а саме до Маріуполя. Лабораторії на колесах уже бачила Соломія Буй. Володимир працює з ВІЛ-позитивними пацієнтами уже понад 15 років. І був одним із перших медиків, яким ще в 2008-му доручили керувати мобільними амбулаторіями. Чоловік розповідає, за цей час виявив у старому медавтомобілі багато недоліків, тому на новий чекав з нетерпінням. Вона, звісно, покращена, може бути більш цивілізована. Та була на базі Богдана. Вот, там ну, были определенные недоработки. Они, я получал и ту первую машину, и получаю эту. Вот, мы, я так понимаю, что учли все положения и пожелания наши. Амбулаторії оснащені надсучасним обладнанням, комфортною мікропалатою та оглядовою кімнатою. Загальна вартість 12 укомплектованих автобусів – півмільйона доларів. Втім, жодної копійки з державного бюджету не витратили. Все оплатили меценати. За день одна така амбулаторія може прийняти близько 50 пацієнтів. Ми плануємо охопити, збільшити охоплення найбільш уразливих категорій тестуванням, швидкими тестами, збільшити можливість доїзду тих, хто отримав позитивний результат до лікувальних закладів. Фактично, сьогодні ми передаємо нашу, скажімо так, нелетальну зброю для захисту нашої держави від найбільш небезпечних інфекцій. В Міністерстві охорони здоров'я констатують, нині в Україні інтенсивність захворювань на ВІЛ-СНІД у порівнянні з минулим роком зменшилась на 6%. Втім, сказати, що проблему вирішено, не можна. У нас ще залишаються, на жаль, групи ризику, які можуть захворіти і бути розповсюджувачами цієї інфекції. Лабораторії будуть мобільними лабораторіями, структурними підрозділами центрів СНІДу. Через два дні усі автомобілі роз'їдуться по регіонах. І вже з 1 грудня в день боротьби зі СНІДом почнуть приймати пацієнтів. Соломія Буй, Олексій Ідрісов, ТВАЙ. Епічне викрадення. На Тернопільщині затримали хлопця, який взяв зазвичай красти радянське авто. При цьому кожна така спроба закінчувалася курйозом. Юнак повертався від дівчини і помітив «Жигулі» з прочиненими дверима. Виявилось, ще й з ключами в замку. Тож піддався спокусі. Зайшов на подвір'я, відкрив машину, ну, була відкрита дверка, ключі були всередині, зажигані. Відкрив браму, виїхав задом, поїхав по об'їзні. Та далеко крадій не доїхав. Тільки завернув за ріг, автівка потрапила в яму. Але залишити машину просто на дорозі хлопець не міг. Настільки вона йому встигла полюбитися. Спочатку намагався відбуксувати за допомогою попутників, потім сам кинувся шукати троса і врешті викрав ще одні «Жигулі», щоб відтягнути додому попередні. Побачив білу машину «Жигуль» ВАЗ-2106 світлого кольору. Взяв за дверки, вона теж була відкрита. Видірнув замка зажигання дроти, завів машину, поїхав до тамтої, пробував витягнути. Та операція з буксування однієї викраденої машини іншою не вдалася. Злодієві бракувало часу, бо ж він запізнювався до суду. Його викликали за підозрою у викраденні ще й москвича. Тому на даний момент є три кримінальних провадження, де обґрунтовано підозрюється особа. На даний момент вона перебуває в ІТТ Кременецького РВ, де будуть проводитись ряд слідчих дій щодо завершення даного кримінального провадження. Затягу до чужих автомобілів хлопцеві загрожує до 8 років ув'язнення. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Путін хоче кардинально модернізувати російську армію. На переоснащення Збройних сил у найближчі 5 років Кремль спрямує понад 60 мільярдів доларів. Мета – довести частку сучасного озброєння до 70%, а також максимально відмовитись від імпортних компонентів. Західні ЗМІ вже відзначили, що такі плани можуть спровокувати у світі нову гонку озброєнь. У 2020 році доля сучасної техніки в військах
должна составлять не менее 70%. Эти планы должны быть, безусловно, реализованы, без всяких ссылок на обстоятельства. Наша продукция должна быть и по качеству, и по цене лучше, чем у иностранных производителей. ОПЕК не буде скорочувати видобуток нафти. Зниження цін на сировину членів картелю не лякає. Переговори країн-експортерів чорного золота тривали близько 5 годин. Учасники заявили, нинішні ціни не межа, але вони не означають кризу на ринку. На тлі цих новин вартість нафти марки Brent впала до 73 доларів, а сорту WTI – до 69. Слідом за нафтою обвалилася і російська валюта. За долар дають майже 49, а за євро – більше 60 рублів. Скорочення видобутку чорного золота домагалася Росія. Низькі ціни на сировину серйозно б'ють по бюджету країни. День подяки відзначають у Сполучених Штатах. За вечерою збираються обов'язково родиною, а на столі мають бути традиційні страви – індичка та гарбузовий пиріг. Свято, яке заведено відзначати у родинному колі, посприяло тому, що спокій прийшов на вулиці бунтівного Фергюсона. Після кількох діб безладу і погромів люди приводять до ладу вулиці міста, а потім збираються на святкову проповідь. Я сподіваюся, що незалежно від вашого ставлення до подій, у нашому місті ви розумієте, що людське життя безцінне. Сподіваюсь, за святковим столом ви помолитесь за людей, які втратили своїх родичів, і також помолитесь за те, щоб на наступний день подяки наша нація не потерпала від усіляких негараздів. Провести вечір у колі родини спонукає американців і погода. Половина країни потерпає від сильних дощів, снігопадів і вітру. Щоправда, через це багато людей навряд чи зможуть вчасно потрапити додому на сімейну вечерю. Адже Україні скасовано майже 2000 авіарейсів. Зранку я отримала повідомлення про те, що мій рейс скасовано, і мене поставили на інший. За 5 хвилин мені повідомили, що і другий рейс скасований, ну а третій, на який мене перенесли, має вилітати аж на 4 години пізніше. Тим часом у Білому домі президент США Барак Обама традиційно помилував 2 індичок. Тепер 20-кілограмові птахи доживатимуть свій вік на фермі, а не потраплять на святковий стіл. Наданою мені законом владою, і так само як президенти-демократи і президенти-республіканці до мене, я відзволяю цих 2 індичок, мака і чіза, від їх страшної і смачної долі. Ніде правди, діти, якщо ви головна страва на святковому столі, то ваші шанси на виживання мізерні. Тож цим 2 пташкам дійсно пощастило у житті. За статистикою, на День подяки американці з'їдають близько 45 мільйонів індичок. Олексій Сахно, ТВАЙ. Будинок у кишені. Дослідники створили матеріал, який дозволить змінювати форму і розмір будинку. Спеціальний полімер звужується і розширюється під впливом температури. Він, як суглоби, з'єднує плити, які стануть стінами будівлі. А от нагрівання робить полімер еластичним. Розтягування конструкції дає змогу надати їй практично будь-якої форми. Після цього матеріал має лише охолонути, і будинок готовий. Такі будинки можна носити скрізь із собою, так як це роблять у природі деякі тварини, і перетворювати їх відповідно до наших потреб, робити їх більшими чи меншими, або більш прозорими і світлими. Наш будинок можна пристосовувати до усіх цих потреб. Його навіть можна скласти і покласти до кишені, а потім розгорнути і створити тривимірну структуру. Далі новини економіки і спорту. Дякую, що дивитесь. Добрий вечір на каналі ТВА, 5 хвилин про економіку і вплив на наше життя. Продажі житла в Києві у січні-жовтні скоротилися на 30-50% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Експерти кажуть, подібна ситуація майже по всій Україні. Вони ж вказують і на причини. Загальна економічна нестабільність, бойові дії на Сході і великий рівень інфляції. Якщо простіше, на нову квартиру в українців просто немає грошей. Чи покращиться ситуація і коли, розбиралися наші журналісти.
Продаж житлової нерухомості у Києві суттєво зменшився. Події 2014 року не оминули також і цей сегмент ринку. Бажанню українців володіти власним житлом на сьогоднішній день заважає страх економічної та політичної нестабільності. Саме тому покупку жаданих квадратних метрів відкладають у довгий ящик. Час на ринку нестабільна ситуація. Зараз банки, некоторі становяться банкротами, некоторі пересматривають свої ставки. Неблагоприятная ситуация вообще на рынке кредитования, в общем. А поэтому это не как бы труднее обычному человеку прийти сейчас купить квартиру в связи с, также с изменением курса. За даними аналітиків, за січень-жовтень 2014-го продаж житла, зокрема у Києві, зменшився на 50% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Стабілізації ситуації чекають і покупці, і продавці, і забудовники, стверджує голова Конфедерації будівельників України. Революція, війна, яка зараз іде, плюс інфляція. Безумовно, усі ці фактори дуже впливають на настрій людей. І в першу чергу на купівельну спроможність. Кількість заморожених будівництв зростає. За дорогих кредитів і зниження купівельного попиту. Будівельникам потрібна державна підтримка, що дозволить вирішувати житлову проблему, а також повернути довіру людей. Експерти кажуть, що своє місце серед причин також займає непрозорість ринку нерухомості, що сприяє розвитку корупції. Також втрачається інвестиційна привабливість у будівельну галузь. Тому без вирішення цих питань 2015 рік для ринку нерухомості буде дуже нелегким. Ірина Ратушна, «Твій бізнес», ТВАЙ. Чому українці не купують житло? Про це ми говоримо з економічним експертом Анастасією Кондратюк. Пані Анастасія, ну, зрозуміло, не купують житло, тому що інфляція, тому що війна. Є ще якісь причини? Ну, звичайно, купівельна спроможність населення зараз низька. Ціни на житло прив'язані до долара. За 3 роки, поки Нацбанком управляли Соркін, Арбузов, курс був 8, і всі звикли до цього. І нинішній курс 16 гривень за долар є шокуючим. Тому не до житла зараз. Де найменше в Україні продають і купують? Ну, наприклад, найбільше де купують, то це Київ, Київська область. Вони залишаються лідерами навіть при падінні. На Київ та область в сумі припадає майже 25% загальної суми, зданої в експлуатацію нових квадратних метрів. Однак навіть у Києві спад до 50%. Краща ситуація на Західній Україні, бо за перше півріччя цього року в Івано-Франківській області, наприклад, введено в експлуатацію на 64% більше. В Хмельницькій області приріст 6%. Заробітчани привозять так, валюту. Так, але справа в тому, що це не дає інформацію про реальний рівень доходу, оскільки ці гроші надходять за кордон від заробітчан. Коли покращиться ситуація і що для цього має статись? На даний момент ринок нерухомості відходить у тінь, в тіньовий сектор. За перше півріччя кількість договорів з дарування житла зросло майже до 60% регіонам по-різному. Українці продають, але от за ці договори. Так, ідуть у тінь. А зараз, зараз вигідно продавати, купувати? От, ну, купувати, напевно, вигідно, так? На даний момент продавці не дуже поспішають продавати житло, оскільки вони чекають стабілізації ринку житла і повернення доларових цін, такі були раніше. Тому навіть і продавці ціни зараз не падають, ціни не падають. І продавці зараз не дуже спішать продавати. І немає можливості купувати. Тому таким визначальним чинником, який би вивів ринок житла з тіні, да, зробив більш прозорим, це є узагальнення таке, якби розуміння на державному рівні, що непрозорість ринку житла призводить до негативної ситуації в обсягах інвестицій в країну. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую. Отже, чому українці не купують житло? Про це ми говорили з економічним експертом Анастасією Кондратюк. У мене все. Далі ще про курси валют і актуальні ціни на пальне.